сільська зенітна установка, яка передана Збройним силам України для підвищення ефективності системи протиповітряної оборони, зокрема у боротьбі з безпілотними літальними апаратами типу «Шахід». Ця установка має коліматорний приціл, для роботи вночі має тепловізор та лазерний цілівказівник. Все це в комплексі з гарною технічною основою дає нам впевненість у тому, що ворожі цілі у північній операційній зоні будуть знищені при вході їх в зону ураження таких установок. На що вона здатна, зараз перевіримо. Переконаний, що коли буде справжня ціль, також буде вражена. Рухаємося далі, разом переможемо.